Спортивно і в патріотичному дусі відзначили День захисника України у школі номер 45. На змагання з козацьких видів спорту запросили представників Миколаївського козацтва Корабельного району. Мета подібних заходів – познайомити школярів з історією українського козацтва та з історією України в цілому. В експериментально-показових виступах брали участь учні 45-ї та сусідньої 46-ї школи, яких також запросили на свято. Всі учасники спортивно-патріотичної гри «Козацькі розваги» змагались на спритність, витримку та швидкість. Окрім показових виступів, для присутніх підготували святкову програму з піснями, віршами та національними хореографічними номерами. Найцікавіше, що в суто чоловічих видах спорту із задоволенням брали участь як хлопці, так і дівчата. Проводим також семінар одновременно городський з учителями предмету защиты отечества. У нас почетне жюри буде присутствувати, козаки. І з точки зрения виконання концепции национально-патриотического воспитания и областной программы по военно-патриотическому воспитанию, с этой целью мы проводим это мероприятие. Сегодня, как нам сообщили, несколько учеников, ну, выпускников, назовем их старших классов, изъявили желание пройти посвящение в казаки. И сегодня этот обряд будет проходить вот здесь, в стенах школы, в присутствии их коллег-учеников.